створений перший на Київщині антигіпертензивний центр. Реконструйовано та облаштовано операційний блок травматологічного відділення Ірпінської міської ради. Відкрито три амбулаторії сімейної медицини. Реконструйовано ДВСШ, збудовано футбольний, баскетбольний, волейбольний, гімнастичний майданчик, тенісний корт. Збудований стадіон, міський бюджет 8 мільйонів, вся інша цифра, це була за рахунок, і вхідна група, і так далі, це за рахунок було пайовичці. Далі, реконструйовано приміщення та титу новий шахово-шашковий клуб, створено центр для дітей з особливими потребами для освіт, створено центр для адміністративних послуг, створено громадський центр для внутрішньопереміщених осіб, здійснено капітальний ремонт та переобладнання центральної міської бібліотеки, збудовано 5 парків та сквери та алею героїв, встановлено 8 дитячих майданчиків, здійснено основні роботи з реконструкції центральної частини міста, партерної площі вулиці Сюченка, збудовано 14 кілометрів велодоріжок, здійснено капітальний ремонт 15 доріг, встановлено 6 світлофорів та 515 обмежувачів швидкості, збудовано тротуари на 13 вулицях, встановлено 25 автобусних зупинок, збудовано каналізації на 8 вулицях, здійснено закільцювання дощової каналізації в центрі міста, відведення дощової каналізації в вулиці Пушкінська, здійснено капітальна реконструкція будівлі село Романов, підгортожиток для медпрацівників, встановлено 2 громадських туалети. Ось такий короткий список, який, до речі, дуже неповний, тому що він не весь. Тому що тільки про ті об'єкти, які вже функціонують, і містяни не можуть їх побачити. Але я вам розкажу просто, що якщо порівняти, що за 2014 рік збудовано було відсотків 30 більше, чим за 2015-2016. А не зроблено було, я беру 14-й рік просто найближчий, ну, 13-й, да, будь-який. А не зроблено було по факту нічого особливо такого, щоб можна було сильно похвалитися, то, в принципі, це результат. Ми, як і будь-яким результатом, не задоволені, тому що ми є самокритичними, і для нас це... Час уже йде, так? Да? Я вибачаюсь, я закінчу, я скажу тільки одне, що пропорційно для того, щоб... Дві речі скажу важливі, відповідаючи на питання, знову ж таки, цього документу, яку ініціативна група запитала. Перше, в комунальну сферу вкладено 37% ресурсів, в соціальну сферу 63% ресурсів. Ви розуміли, що в принципі найбільша кількість ресурсів була вкладена в соціальну сферу. Тепер відповідаю на питання, яке там є далі, з приводу того, що пайову участь безпосередньо не на об'єкти там технічні, а на соціальні, школи і так далі. Ми за школу. Ми обов'язково знаємо, що треба будувати школу, і повірте мені, в Ірпіні це на загал всім кажу, щоб всі це просто собі сприйняли і запам'ятали. Можна не вірити моїм словам, можна вірити моїм словам, але факти не перебачать. 1 вересня поточного навчального року, я кажу про навчальний рік, так? Безпосередньо в ірпінські школи пішло 860 дітей з числа переселенців. Тобто це з людей, які приїхали до нас в Луганську і Донецької області, безпосередньо зареєструвалися як переселенці, отримують соціальну допомогу. Вдумайтеся, ще раз, соціальну допомогу отримують, які квартири. Загальна кількість людей, які приїхали зі Сходу, ми їх тримаємо на обліку, але вони не зареєструвалися безпосередньо в соціальних службах, щоб отримати допомогу на переселенців. Майже 7600 чоловік – це тих, що ми просто побачили безпосередньо по зверненню. Тому, звичайно, що ми отримали шалений наплив. І з цим напливом треба справлятися. Для того, щоб є план безпосередньо і по школам. В цьому році ми на 1 вересня плануємо відкрити два садка нових. Ви про це знаєте. І хто знає, хто не знає, то тепер буде знати. В цьому році ми плануємо добудувати два крила дошкіл безпосередньо 17 і 12. І в цьому році ми щиро віримо, що ми почнемо отримувати якісь перші фінансування. Я був абсолютно неможливо не всіх, але в багатьох інстанціях з приводу того, щоб за допомогою обласного бюджету, за допомогою державного бюджету нам допомогли з фінансуванням. Фінансування повноцінної школи. Є ряд народних депутатів, які в тому числі дали обіцянку дали з того приводу, що вони допоможуть це питання пролобіювати. Я переконаний, що дай Бог так і буде. Тому
закінчу виступ з 3 хвилинами перевищення ліміту і буду чекати на запитання. І до громади. Сьогодні ми почули, що зроблено і що планується зробити. За рахунок пайової участі. Про школи і про дитячі садочки ми і чули і в попередньому році, що цей рік рік освіти. І планується будівництво дитячих садочків. А я, як працівник культури, хочу до вас звернутися від батьків музичної школи і ще раз напам'ятати, що вже декілька років нам хочуть збудувати центр дитячої творчості, в якому буде ще музична школа і дитяча філармонія, і гуртки. І хочу вас прохати звернутися з проханням до Кабінету міністрів. Я від себе особисто вже писала неодноразово, а прошу вас як мера звернутися до Кабінету міністрів з проханням для того, щоб нам допомогли фінансування Центру дитячої творчості, як, це називаю, забула слово, щоб не тільки ми кошти вкладали, а щоб, дякую, щиро дякую, для співфінансування, щоб кожне міністерство, я вже зверталася до замміністра оборони, до громадської ради міністерства освіти, розмовляла з членами громадської ради Міністерства охорони здоров'я. Дуже вас прошу, співфінансування є у нас країна Молдова,
вона цим досвідом може поділитися. Вони вже давно практикують співфінансування. Я думаю, гарний приклад можемо брати і ми. Дякую ще раз. Дякую. І успіхів. Дякую. Я тільки не зрозумію, що будемо першим будувати, школу чи музей? Ви знаєте, зараз ви собі можете уявити шубу і голі ноги. До обіду діти у школі, після обіду позашкільна освіта. Ну, ви знаєте, що діти, які ходять в музичну школу, вони, їм нема коли наркотиками займатися. Якщо хтось не згоден, ну, скажіть, я подумаю, може це не потрібно. І спортом теж. І спортом теж. За спорт ви не забули, тому що у нас є пан Христюк, який не пам'ятає, тому що він знає, що це таке. А за музичну школу, на жаль, стали забувати. Тому я вийшла, щоб напам'ятати, я виступила від батьків. Місто Ірпеня, як жінка, яка народила. Ще є заступника композитора якогось, правильно? Нічого, це дуже гарно. У нас є багато талановитих людей. Дякую, щиро дякую, що ви мене почули. Будь ласка, виходьте, можете в мікрофон, щоб вас гарно чим звук. Чого, я вам поаплодую. Лавровська Наїля Нарімановна, в мене одне зауваження, одне... Питання і одна пропозиція з приводу вашого виступу. Почну з пропозиції. Я прошу вас опублікувати цей звіт так, щоб кожен міг ознайомитися з ним. Це перше. Це не на сайті? Ну, хоча б на сайті. На сайті, будь ласка. Друге зауваження. Ви будівельник, ви знаєте, що є норми. Я не будівельник, я економіст. Ну, не важливо. Це важливо чи не важливо? Я вас знаю, я будівельника, вибачте. Ніяк економіст. Ми з вами цеглу зразу можемо написати. Поговорити про це. Можна я скажу? Дякую. Державними будівельними нормами визначені норми на все. В тому числі на будівництво шкіл. В них є певна територія. Вона є... ресурсом, який не безрозмірний. Тобто добудовувати корпуси заборонено в даному випадку. Ви не дотримуєтесь державних будівельних норм. Тому я просто це зауваження. Я не сперечаюсь, я маю право сказати вам своє зауваження. Я можу його обґрунтувати. Третє питання. Чому виконком, чому Ірпінська міська рада не відповідає на запити про отримання публічної документації? Ой, інформації, вибачте. Два рази я подавала запити стосовно рішень Ірпінської міської ради по поводу бойової участі. Це було давно. Мені відповіді не надавали. Я вас прошу надати ці відповіді. Добре. Дякую. Перше, дивіться, ви абсолютно правильно помітили і підмітили, скажімо так, що державні будівельні норми, а тут навіть не державні будівельні норми, а просто державні норми, якщо ми говоримо про пропорції, про критерії, точніше пропорції, певно, да, правильно сказати, території школи до кількості людей, які навчаються, дійсно такі норми є. І в даному випадку в Ірпені ми маємо дві школи, це ми маємо 17-ту школу і 12-ту школу, де територія закріплена за школою більше в рази, ніж безпосередньо того визначає ті норми. Тому ми беремо тільки тих дві школи. Ну, ви можете вимагати чи ні, ми можемо з вами зустрітися в кабінеті та взяти ці норми та й подивитися. Так? Тому це не є предмет дискусії, це є предмет сухих цифр. Така-то школа, стільки-то гектарів закріплено, стільки-то учнів може навчатися. От і все. Тому в даному випадку проєкти, які ми добудови робимо, в тому числі добудови цих дошків, вони теж проходять державну експертизу. Якби невідповідність була до території, то державна експертиза би не пропустила ці проєкти. Це ви теж повинні розуміти. От і все. Тому, будь ласка, які ще питання? Будь ласка, пані Свистович. Мікрофон. Я не буду вас слухати, тому я... Так, навпаки ми домовились. Дивіться,
будь. Повтори ще раз, прочитайте. Давайте не перебивайте. Будь ласка, слухайте, говорите. Що якщо ви зараз хто-небудь в когось є на руках безпосередньо закон України про регулювання містобудівної діяльності, я вам пункт 1 стаття 40, де говориться про те, що порядок зарахування пайової участі визначається органом місцевого самоврядування, це само собою. Але ми маємо ще ряд інших безпосередньо підпунктів цього закону, де чітко говориться наступне. Стаття 30. Якщо я правильно пам'ятаю, це технічні умови. Закон чітко передбачає, що технічні умови міська рада може зменшити безпосередньо пайову участь на розмір виконаних згідно технічних умов безпосередньо робіт. Більше того, абсолютно правильно, можна не сумніватися, на кожен з цих видів робіт, які перераховані, були видані. Чекайте, ви щось тут говорите. Чому ждете? А нема закону, ні, щоб люди... Просто закон не читають. Так. Читаю вам те, що ви, пані Мирослава, не хочу нічого, ні грама, тільки хочу коректно, ви жінка, не хочу ні грама некоректних слів, але мається на увазі некоректних в рамках прочитання цього закону. Технічні умови, комплекс умов та умов та вимоги до інженерного забезпечення, які повинні відповідати його розрахунковим параметрам, зокрема щодо води, тепло, енерго, газу, постачання, каналізації, радіофікації, зовнішнього освітлення, відведення зливових вод, телефонізації, телекомунікації, диспетчеризації, пожежної та техногенної безпеки. Уважно читаємо, що таке техногенна безпека. Техногенна безпека, читайте, в Google забивайте, що таке техногенна безпека. Прямо зараз у вас тут є комп'ютер. І читаємо уважно. Справа в тому, те, що ви не визначилися з поняттям, які написані в законі, теж не моя проблема і, в принципі, не проблема з тих, хто тут зібралися. Я думаю, що це... Я вас вітаю. Я вас вітаю. Тепер ви це знаєте. Дякую. Тому, будь ласка, Руслан, бачите, як ви швидко допомогли. Дуже дякую. Ще які питання? Будь ласка. Шановні громадяни, поставлю. Так, будь ласка, пан Вілинчук. Аплодисменти.
Владимир Андреевич, мне вот интересна ваша позиция, ну, очень как-то я не разобрался с вашего ответа про порядок выполнения. Не перебивайте, так швидше буде, будь ласка. Да, про порядок виконання робіт. То есть я вважаю, що спочатку повинно бути, ну, як передбачено ДБНами, да, спочатку повинна должна бути кошторисна документація, договірна ціна, експертиза, а потім вже виконання. Ви сказали в своєму звіті, що роботи виконані, але ще експертизи немає, договірної ціни немає. Ні, дише. Ну, перемотайте. Саме головне, щодо пайового внеску, так, так? Кажете, що закон про регулювання містобудівельної діяльності, да, вступив по пайовому внеску вступив з 2013 року. Ні. Закон був підписаний 2012 року. Я розкажу, а щодо, ну, та ні. Зараз Юрій Олександрович, він був прийнятий в грудні 10-го року. Підписаний був в лютому 11-го року. З певними позиціями і положеннями вступив з 1.06.11. А з певними позиціями вступив з 1.01.13. 13-го, от правильно. Щодо пайового внеску. Щодо пайового внеску. Щодо пайового внеску вступило з 1.01.13. Ну добре, які до мене претензії? Я ще 15 грудня міський голова. Претензія питання, да? Тобто у нас, согласно Міністерства статистики, будівництво в Ірпіні постійно росте, там 120%, там 125%, і в цьому році я теж вважаю, що буде десь приблизно така ж статистика, 128-130%. Ви кажете, що...